На Миколаївському кладовищі ексгумують тіла радянських солдатів, загиблих у 1944 році. Чому це роблять та де їх перепоховають? Волонтерка зі Збаража Івана Козира обрізала довгу косу, а виручені за неї гроші віддала для захисників. Мишко Адамчак із Олегом Собчуком подорожують Тернопільщиною на мотоциклах, щоб розповісти про культурні пам'ятки. Це є от вид, типовий вид захоронення. Бачите, кістки просто були по контурах тих, як ті кістки лежать. Видно, що вони були в якомусь ящику. Там є тлін з дерева, воно зверху такий коричневий валяється. І хлопці зараз їх зачищають, ми робимо фотофіксацію і потім проводимо екзумацію. Навіть в такому випадку от зараз ми не можемо сказати, скільки там їх є, але поки якось такі кістки лежать, ми сказали, що там є два і більше. Заступник директора меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук керує розкопками на Миколаївському кладовищі. У цих братських могилах захоронені радянські солдати. За словами Володимира Харчука, це люди, які загинули в 1944 році. Ми працюємо згідно археологічної методики. Верхній шар ґрунту ми знімаємо при допомозі міні-екскаватора, а потім при допомозі лопати і дрібного інструменту проводиться зачистка захоронення. Ініціював розкопки начальник комунального підприємства міськради ритуальна служба Сергій Тлумацький. За його словами, братські могили радянських солдатів поблизу Алеї Героїв, де хоронять українських військових, які загинули під час російсько-української війни. Тут була вільна площа, почали ховати наших воїнів загиблих в цій російсько-українській війні. Якось воно недоречно, щоб на одній території було поховання і радянських військових. Загарбників, можна сказати, і наших. За словами Сергія Тлумацького, наразі ексгумували останки 230 людей. От сьогодні починаємо розкопки другого етапу братської могили. Значить, проводить ексгумацію Львівське комунальне підприємство обласної ради «Доля», ліцензійне підприємство. Був проведений тендер на ці роботи. Цими роботами там одиниці в Україні можуть займатися. Це професійно вимивається, витягується, то тобто складується в мішки. Воно в перемішку все, ну, таке враження з машини чи просто накидали. Ну, відношення в російських військах і людей, напевно, однакове завжди було. За словами Сергія Тлумацького, останки радянських військових перепоховають на кладовищі, що на вулиці Петра Батьківського. Ексгумацію проводять за гроші з бюджету Тернопільської громади. Скільки саме грошей на це виділили, чоловік не сказав. Аби дізнатися вартість, ми відправили запит до міськради. Відповідь чекаємо. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі правоохоронці викрили діяльність шахрайського кол-центру. Він був облаштований в одному з приміщень у центрі міста. За даними поліції, там працювали понад 20 людей, двоє з них – мешканці Запоріжжя, були адміністраторами офісу. Про це розповів оперуповноважений управління карного розшуку Нацполіції області Віктор Демчан. Працівники даного кол-центру шахрайським шляхом отримували грошові кошти за працевлаштування громадян за межами країни, а також, представляючись працівниками банківських установ, отримуючи інформацію про карткові рахунки, виводили кошти на свої власні рахунки. За словами Віктора Демчана, під час обшуку з приміщення кол-центру правоохоронці вилучили комп'ютери, мобільні телефони та банківські картки. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. На даний момент проводяться оперативно-розшукові та слідчі дії з метою подальшого документування зазначеної злочинної діяльності. Санкція статті передбачає ув'язнення терміном від 3 до 8 років. Іванна Козира показує фото з перукарні. Каже, ніколи не мала короткої стрижки. Косу, яка була нижче пояса, вирішила обрізати задля ЗСУ. Я лише 4 рази за життя підрізала волосся, то 2 випадки було, що я реально шкодувала, жаліла, нащо я це зробила. Тут абсолютно, тому що я знала, що я це роблю на добру справу і своїм вчинком я хотіла трішки, можливо, достукатися до інших людей, що от у нас війна не закінчилася, що потрібно і далі допомагати війську і задуматися над тим, що є люди, які заради перемоги віддають себе.
Раніше, каже Іванна Козира, думала над тим, аби підстригти волосся та віддати його на поруки онкохворим. Наважилася продати косу, щоб допомогти захисникам, під час одного з волонтерських зборів. Ми збирали на тепловізори, на радіостанції, і той збір дуже довго йшов нам. І от в той момент я зрозуміла, що таке я обріжу волосся і продам його. Нам потрібно буде в скорому часі закупити безпілотник. Обрізане волосся заважило 300 грамів, каже волонтерка. Там було 6800, але перукар відмовилася брати за свою роботу. Я вже так доклала від себе, що була рівна сума, і 7 тисяч гривень я перерахувала на волонтерську карту Володимира Голоднюка, керівника нашої організації. З новою стрижкою, розповідає жінка, почувається комфортно. Найбільше, каже, переживала з реакцією трирічної доньки. Дитина сказала мені одразу з порога, що мама, тобі пасує дуже нова зачіска, і спитала, чи наші хлопці куплять собі зброю. Мене запитали, що змінилося зі зміною іміджу. Нічого не змінилося, єдине, що тепер в мене в сумочці рожевий гребінець, бо раніше волосся було довге, я гребінець з собою не носила. Про свій вчинок Іванна розповіла також у соцмережах. На своїй сторінці у Фейсбуці розмістила допис. Одна моя знайома Марійка Перч, вона мені написала, що нехай коса косить ворогів. Мені це дуже сподобалося. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Це один з навчальних класів Карітасу, розташований у храмі Василія Великого, що на Новому Світі. Настоятель парафії Василь Савків каже, загалом таких класів є два. Цей розрахований на 24 дитини. Із школярами, каже, займатимуться англійською, організовуватимуть велопробіги, майстер-класи та екоакції. Ремонти ми робили за свій кошт, парти, інші. Ми стараємося велику ціну коштів з парафіяльних доходів. Ми насправді віддаємо на виховання наших дітей. Ми ці кошти не шкодуємо. У нас є в іншому класі влаштований телевізор, всі для навчання. Також у нас є парафіяни, які готові деякі витрати з цих покрити. І я також дякую благодійному фонду «Карітас Тернополі», який нам допомагає з облаштуваннями. Великий вклад в ці приміщення – це також є їхня допомога. Зі школярами займатиметься психологиня Вікторія Ханас. Розповідає, основна тема, над якою будуть працювати і з дітьми, і з дорослими – війна. Будемо намагатись проводити і групові заняття, будемо ділити по вікових категоріях, психологічні тренінги, зустрічі з психологом на актуальні теми для дітей, які вони будуть озвучувати. Зараз, звичайно, фонова тема – стрес. Юлія Лук'янчук на відкриття Карітасу прийшла з донькою Марічкою. Ми парафіяни цього храму і ми постійно ходимо на богослужіння. І, власне, це дуже хороша була ідея залучати дітей більше до церкви. Я сюди буду ходити, тому що тут є велосипеди, пуфіки і тут дуже класно. Діана Качуровська, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. На театральному майдані у Тернополі знімають проєкт «Моя мотокраїна», відомі українці рекомендують. Проєкт стартував 2 роки тому. Його створив фронтмен карпатського гурту «Коралі» Мишко Адамчак. Він каже, разом з командою знімають культурні пам'ятки України та популяризують мототуризм. В цьому сезоні була Полтавщина, ми вже відзняли відео, в нас була Буковина, в нас було Полісся, була Київщина. Вже наближається завершення сезону мотоциклетного, тому ось на фінал ми якраз спланували Тернопільщину. Ми сьогодні вранці розпочали з Вишневецького палацу, надзвичайно цікава місцина, красивий, має дуже круту історію. Після того заїхали в Збаражський замок, який теж дуже нас вразив. Звідти приїхали прямо сюди. Подорож Тернопільщиною Мишко Адамчак проводить разом з лідером гурту «Скай» Олегом Собчуком, який родом із Тернополя. Дуже знаково, що Тернопільщину, як свій рідний край, показує нам Олег Собчук, лідер гурту «Скай». Олег Собчук родом з Тернополя, тому саме разом з ним ми розробили мотомаршрут Тернопільщиною, бо це його рідні місця, і йому тут є що розказати, є що показати, і, в принципі, він може поділитися якимись своїми власними крутими історіями з міста, де він жив, де він зростав і де відбулося його становлення як музиканта. Олег Собчук каже, Тернопільщиною проїхали приблизно 200 кілометрів. Подорожують електромотоциклами, які виробляють у Тернополі. Це класний досвід, класний експіріенс, можливість побачити все інакше. Тобто, коли ти їдеш на автомобілі, це не так, як ти їдеш на велосипеді або на байку. Це зовсім інакше. Тому і набираюся досвіду і насолоджуємось, поки маємо таку можливість.
Мишко Адамчак у 2015 році доєднався до медичного батальйону «Госпітальєри». Проєкт реалізовує між ротаціями. Після завершення нашого проєкту я повернуся знову до лав батальйону. Далі команда проєкту «Моя мотокраїна», відомі українці рекомендують, поїде до Теребовлі, Плебанівки та Чорткова. Завершити зйомки планують в Джурині або Заліщиках. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Розпочинають благодійний велопробіг у парку Тараса Шевченка. Тут зібрались 49 учасників. Серед них – родина Симоненків. Анастасія Симоненко розповідає, кожного ранку на роботу їздять велосипедами. На велопробіг реєструвались онлайн та зробили благодійний внесок – 500 гривень. Ну, мій чоловік дуже полюбляє велоспорт, він захоплюється цим і дуже хоче, щоб я цим постійно захоплювалася, мені це теж подобається. І йому завжди хотілося брати участь в таких змаганнях. А тут якраз є благодійна така акція і тому заїзд. Тому дуже захотілося, у нас навіть не було ніяких вагань. Учасники реєструвались онлайн або робили це на місці. Під номером 17 буде їхати тернополянка Христина Вовк. Це найдовша моя дистанція, скажу так, бо попередня була 40 кілометрів, а це 53. Очікую гарно проведений час. Не ставлю собі такі цілі обов'язково дійти до кінця, доїхати, тобто стільки, скільки зможу. Організаторка Леся Чернець каже, благодійний велопробіг «Тернопіль і тепло» організували вперше. За її словами, учасники робили донати 500, 1000 та 2000 гривень. Кошти збирають на квадрокоптер для 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Дистанція – 53 кілометри. Будемо їхати в Літепло, там буде певна програма, буде змога переглянути фільм документальний про ігри нескорених і в учасників події буде змога поспілкуватися з одним з ветеранів, який брав участь в іграх нескорених від української команди, бо хочеться ще підняти тему повернення наших військових у цивільне життя. Під час велопробігу зібрали більше 70 тисяч гривень, каже організаторка Леся Чернець. Проте збір на квадрокоптер триватиме до 26 вересня. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Члени організації «Пласт» у Тернополі відзначили новий пластовий рік. За словами голови окружної пластової ради в Тернопільській області Сергія Юзика, на свято прийшли 700 пластунів. Традиційно у вересні пластуни збираються підбити підсумки таборового літа. Тут зібралися діти зі всієї області, пластуни, від півночі до півдня, від Шумська до Чорткова, скажімо так, і інших осередків, які є пластових, які є в нашій області. Гніздова дівочого гнізда «Лісові хащі» Оксана Боднар каже, під час свята нового пластового року відбулася церемонія переведення з уладу новаків до уладу юнаків. Ми урочисто їх переводимо в новий улад в юнацтво, де вони вже мають іншу виховницю, іншу програму, інші хустки, інші відзнаки і зовсім інший спосіб пластування. Жовті – це є наші, ми їх і так називаємо, орлята – це є новацтво, це від 6 до 11 років. Від 11 років це вже йдуть в малинових хустках або в кольорах, в барвах курення. Пластунка 16-го курення Наталя Михайлюк перейшла до уладу юнацтва. Дівчина каже, до пласту доєдналась 10 років тому. Я завжди оце чекала, прийшла в новацтво, я дуже хотіла в юнацтво, бо це вже там табори в наметах, самостійність, так сказати. І я цього дуже довго чекала, хотіла, і зараз в мене переповнені всі емоції. Під час заходу поліцейські організували виставку несправної вибухової техніки. Також вони навчали пластунів, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, розповів начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Сьогодні є одна локація – це куточок вибухотехніки, де якраз є різні міни, гранати. Далі у нас є куточок експерта-криміналіста. Діти мають можливість отримати власні відбитки пальців. Ми зробили такий дитячий, так мовити, листок дактилоскопіювання. Діти, їм цікаво це, мати таку пам'ятку. Відбитки пальців робить Святослав Прунов. Хлопець каже, про локацію дізнався з карти, яку роздали усім пластунам. Казали, що класно тут беруть ці відпочатки, і захотілося спробувати. І прийшов сюди і спробував. Взяли в мене відпочатки, рука вся грязна, чорна. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. В
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.